скажімо, пане Вікторе, що Стратком ЗСУ днями цікавий анонс опублікував до 24 серпня. У відео демонструється Москва і позначається, власне, вона там як ціль. Західні видання, своєю чергою, безумовно, розтягнули цей ролик і роблять припущення, що це зараз Україна, фактично, лише це їх припущення, що Україна фактично тестувала оборону РФ, пристрілювалась, прицілювалась. Ми не будемо говорити росіянам, що їм очікувати на День Незалежності, але давайте поговоримо про те, чого очікувати нам, тому що 24 серпня і, в принципі, розмови про незалежність України для них – це така червона ганчірка. Ну, треба розуміти, що вони не залишать Україну в спокій. Вони дуже полюбляють будь-які дати, будь-які символічні речі. І навіть от ті моменти, які були пов'язані з закликами вдарити ракетами по цьому пам'ятнику, де міняється герб радянський на український тризуб, я навіть не виключаю, що вони справді можуть демонстративно здійснити такий удар. Чому? Тому що вони тримаються на тих, якраз от, як вони самі наголошують, скрепах, і вони дуже в них вірять. Демонстрація сили, демонстрація можливостей – це набагато більше, ніж досягти якоїсь мети. Ну, який сенс обстрілювати там, наприклад, не знаю, чисто символічно центр Києва, та чи намагатися прорватися до в центр Одеси. Воно не несе жодної якоїсь військового навантаження. Але разом з тим вони можуть при своєму населенні говорити, що ми здійснили відплату. Відплату за що? За Кримський міст. Кримський міст – це військовий об'єкт. Ми завжди попереджали, що він буде знищений. Тому я би сказав, що нам треба готуватися і до 24 серпня і розуміти, що загроза буде як з нашого боку, нехай вони готуються, так і з їхнього боку треба нам готуватися. Але разом з тим, просто зупинитися і чекати загрози, ніхто ж цього не буде робити. Нам все одно треба йти вперед.